Привіт всім! Які ви всі чарівні, хочу вам сказати. Сьогодні понеділок, а ви ніби сьогодні в неділю чи в суботу прийшли на заняття. Всі усміхнені, з гарним настроєм. Супер, супер, супер. О, Діаночка, в тебе все добре? Так, гарна посмішка, все добре. У всіх, кого є посмішки, бачу, що всіх все гаразд. Ну що ж, гарний настрій. А є бажання щось дізнатися новеньке, а отже з пані Світланою будемо починати заняття, тому що в неї дуже багато всього цікавезного і все спрямоване на те, щоб ви стали розумничками. Починаємо. Гарного заняття. Доброго, добрюсінького дня, мої улюблені дітлахи. Давайте ми з вами привітаємося на занятті з розвитку мовлення. І для того, щоб подивитися, хто мене чує, хто мене бачить, давайте з вами зробимо таку перекличку. Покивайте, будь ласка, вправо-вліво головою ті, хто мене чують. Так. Наталі, ти мене не чуєш? Чую, рада тебе бачити. А тепер кивніть мені вперед і назад. Якщо ви мене бачите, вперед і назад. А тепер зробимо з вами круговий оберт головою, якщо ви мене і бачите, і чуєте, і в іншу сторону. Чудово, якраз ми з вами прокачали, зробили зарядочку для наших голівок, для плечей, да, для шиї. І готові працювати. І перше запитання перед тим, як ми розпочнемо наше заняття, я хочу задати Максимові. Максимчик, доброго дня, скажи, будь ласка, у п'ятницю ми з вами подорожували у який найспекотніший материк? Африка. Африку, так. Скажи, будь ласка, а кого ми там у тій Африці зустрічали? Лева, ще єдиноріга. Ну, носорога, да? Носорога зустрічали, так. Дякую, Максимчику, дякую. Точно таке було. А скажи, будь ласка, Наталю, а де можна в Україні зустріти і лева, і носорога, і бегемота? Як ти думаєш, де можна зустріти в Україні їх? Зоопарку. Вау, ти мене розсекретила з першого разу. Дякую. Отже, друзі мої, сьогодні ми з вами, звичайно, що будемо їхати у зоопарк. Ну, а для того, щоб попасти у зоопарк, нам треба, Сашуля, білети. Де нам взяти білети? Як ти думаєш? Я думаю, що треба взяти білети у касі. Точно, точно, у касі. Так от у нас, друзі, пропуском до зоопарку будуть ось такі математичні квіточки. Подивіться, будь ласка, на центр кожної квітки. У центрі кожної квітки знаходиться число. Для того, щоб отримати білет, вам треба назвати сусідів цих чисел, тобто чисел, які стоять перед та після зазначеного числа. Пробуй, будь ласка, Назарчику назвати сусідів числа 2. Яке число стоїть перед числом 2? Один. Один. А яке число стоїть за цифрою 2? Після три, правильно. І ми тобі даруємо ось такий білет у зоопарк, молодчинка. Продовжуємо і знаходимо Артур Пеньковський, сусідів числа 4. Будь ласка. Перед числом 5. Ти диви, який ти швидкий. 3 і 5. А тепер давай подивимося, чи білет тобі дали. Молодчинка. А от Барнич Данило, Данило, десь я тебе загубила, ось. Назви, будь ласка, сусідів числа 6. Таня, яке число перед числом 6? Так, перед числом 6 Настюша Копильченко стоїть число? 5. 5, а після числа 6?
стоїть 7. 7. І Настюша нам здобула третій квиток, третій білет у зоопарк, і ми з вами заходимо усередину. Подивіться, будь ласка, хто ж у нас тут є у зоопарку? Знайдіть тих тварин, яких найбільше, і тих, яких найменше. Одну хвильку. Так, хто знайшов, яких тварин найбільше? Саша Кут знайшов? Пінгвінів. Ти думаєш пінгвінів. А Тіма? Тіма, ти знайшов? Ти Тимур? Ти? Тимофій. Тимофій. А, Тимофій, вибачте. Так, Тимофій. Кого найбільше? Пташок. Пташок. А що це пташки? Так, це синиці чи голуби? Папугай. Папуги, молодець. Скільки їх? Тимофій, скільки папуг? 10. 10, молодець. А кого найменше, Іван? Кого найменше? А кого найменше? Лев. Левів. Скільки їх, Іван? Один. Один лев, так. А скажи, будь ласка, Маргаритка, чуєш мене? Маргош. Маргарита, чуєш? Під ніком Маргарита, мені здається, хлопчик. Як твоє ім'я? А. Привіт. Я сидів по стінах. А, Ярослав, зрозуміло. Ярик, ти нас чуєш? Да. Ярик, а скажи, будь ласка, а хто з тваринок знаходиться під номером 3? Зіяви. Розумничок, жирафи, дякую тобі. А скажи, будь ласка, Діана, а хто знаходиться з тваринок під номером 4? Хто це в нас такі? Білі. Білі ведмеді, правильно. Танюша, скажи, будь ласка, хто знаходиться біля ведмедів? Хто знаходиться біля ведмедів? Пінгвіни. Пінгвіни з однієї сторони справа, а зліва? А зліва? Фла? Фламінго. Так, дякую. Скажи, будь ласка, Настюша Копильченко, а під якою цифрою або числом сховалися мавпи? Під 9. Ти думаєш, що це число 9, а насправді це число? 6. 6, дякую. Міша Войченко, скажи, будь ласка. Мішуля, а скажи, будь ласка, Міша, слухаєш мене? Скажи, будь ласка, а... Хто сховався між пінгвінами і папугами? Хто посередині між ними? Ха-ха-ха! Слон! Хто? Слон! Яка... Скільки слонів? 2. 2 слони, абсолютно правильно. Скажи, будь ласка, Тимурчик. Тимурчик. Так, не Тимурчик включила. Ой. Тимурчик, а скажи, будь ласка, хто біля жирафів? Справа. Зебри. Скільки їх? 5. 5. Дуже добре. А тепер давайте з вами перевіримо, як ви вмієте розташувати наших тварин із зоопарка по зросту. Хто хоче спробувати і руку вже підняв, і допоможе розташувати тваринок по зросту. Допоможіть, будь ласка, в кого рука піднята. Ой, нас Береги. Багато дуже. Світлана, прошу, Світочку. Ага, давайте Світлану. Світа, скажи, будь ласка, за зростом найвищий хто? Жираф. Кажи, найвищий? Найвищий жираф. Так, хто далі йде за жирафою? Олександра. Лів. Лев тільки. Наступний лев. Після лева, Іван. Іван, говори. Хто після лева? Зебра. Зебра. А можливо слонення? Ваня? Ні. Що ми можемо сказати про лева і слонення? Не однаково зросту. Молодчинка, дякую мамі.
що допомагає, вони однакові за зростом. І хто ж у нас закінчує цей ряд тваринок, Наталі? Панда. Панда, да, панденятко таке маленьке. Дуже добре. А тепер скажи, будь ласка, Тимофій, хто у цьому ряду найперший? Жираф. Тільки кажи, найперший? Найперший – це жираф. Молодчинка. Вероніка, скажи, будь ласка, а який по порядку, яке по порядку слонення? Яке по порядку слонення? Що? Так, поки Веронічка шукає. Сашуля, який по порядку, яке по порядку слонення? Слонення по порядку четверте. Розумничка, абсолютно правильно. А скажи, Артур Паньковський, а хто за порядком третій? Хто за порядком третій? Угу. Зебра. Точно, зебра. І Настюша Копильченко, скажи, будь ласка, а панда за порядком яка? П'ята. П'ята. А якщо... П'ята. Настюша, а скажи, будь ласка, а якщо подивитися справа наліво, якою буде по порядку панда? Перша. Першою, абсолютно правильно. Тетянка, скажи, будь ласка, а кого... Який по порядку лев? Який лев? Другий? Лев по порядку який? Перший, другий, третій, четвертий чи п'ятий? Веронічка, який лев по порядку? П'ятий. П'ятий лев, думає Веронічка, ну а насправді Свєта Шибаєва? Четвертий. Це якщо дивиться ззаду, так, наперед, а якщо спочатку, то, Тимурчик, лев буде? Вторим. Другим, мабуть, так? Другим. Перший жирафа, а другий буде лев. Добре, розташували. А тепер подивіться, як круто відпочивають Мішавойченко слони. Скажи, будь ласка, скільки слоненят? Три. Якою цифрою позначимо? Три. Три. Скажи, будь ласка, Вікторія, а скільки слонів великих, дорослих? Вікуся, скільки дорослих слонів? Один. Один. Позначимо один. Цифрою один. Скажи, будь один. Ласка, Міша Войченко, кого більше, слоненят чи слонів? Слонення. А тепер скажи це в числах. Три більше, ніж? Три більше, ніж один. Чудово. Значить, Тимурчик, один буде менше, ніж? Три. Молодчинка. Наступне запитання до Вікусі. Вікуся, скажи, будь ласка, скільки верблюжат маленьких? Два. Позначимо цифрою? Два. Па. Добре. А скажи, будь ласка, Діана. Ой, десь Діану пролиснула. Вибачте, тоді Артур Паньковський. А скільки дорослих верблюдів? П'ять. Впевнений? А, чотири. Чотири. Позначимо цифрою? Чотири. Порівняй, Наталі, маленьких і великих верблюдів. Два. Два більше, ніж чотири. Певна, що два більше, ніж чотири. Два менше, ніж чотири. Два менше. А чотири, Наташа? А чотири більше, ніж два. Два. Ну, що ж, друзі мої, дякую вам за таку усну лічбу і порівняння наших тварин у зоопарку. Максимчик, перейдемо до запитання тобі. Прийшов час пообідати нашим тваринам. Діти, у зоопарк завезли продукти. Давайте їх порівняємо. Скажи, будь ласка, Максимчик, що завезли з самого початку? Що знаходиться на верхній полиці? Капуста. І?
Помідори. Помідори. Скажи, будь ласка, скільки капустин? Скільки качанів капусти? Одна. Одна. А скільки помідорів? Дві. Дві. Скажи, будь ласка, порівняй один і два. Один. Один менше, ніж два. Абсолютно правильно. Один менше, ніж два. Так? І тут була помилочка. Так, є. Далі, будь ласка, Гринько, Єва. Євочка, скажи, будь ласка, скільки баклажанів і скільки перців завезли? Два баклажани і два перця. Який знак поставимо між цими овочами? Який знак? Більше, менше чи дорівнює? Дорівнює. Тому що? Тому що однаково. Кількість, молодчинка. Зубова Діана. Діаночка, ти нас чуєш? Скажи, будь ласка, скільки у нас таке кабачків, так? Скільки Три. А скільки перців? Чотири. Скажи, будь ласка, три більше, менше чи дорівнює чотирьом? Три менше. Ніж чотири. Тимофій, тобі запитання. Скільки морквин? Чотири. Скільки кукуруз? Три. Порівняй, будь ласка, чотири і три. Чотири більше, ніж три. І останнє, Саша Куц, будь ласка, скільки кабачків? П'ять. Скільки яблук? Дві. Два яблука. Саша, порівняй, будь ласка, п'ять і два. П'ять більше, ніж два. Молодчинка. Отже, друзі мої, обід ми теж порахували, порівняли і рухаємося далі. Подивіться, будь ласка, на екран і скажи, Наташа Чіков, а які ж найулюбленіші смаколики у тварин зоопарку? Цукерки. Цукерка. Як ти думаєш, це я вигадала, чи це справді так? Я Вигадали. Насправді дійсно не можна годувати так солодощами тваринок, але вони теж полюбляють солоденько, особливо мавпи. Скажи, будь ласка, Поля, які геометричні фігури тобі нагадують ці цукерки? Як ти думаєш, з яких геометричних фігур складаються ось ці цукерочки? Полечка, оце тобі нагадує... Овал, так, або? Прямокутник. Молодчинка. А ось ці закручувалки? Трикутники. Трикутники, так. А скажи, будь ласка, на останній цукерочці, який нагадує, яку фігуру нагадує оце тіло цукерочки? Квадрат. Квадрат. Єва Корж, перевіряємо, так? Прямокутник і трикутники. Діти, і я вам пропоную зараз теж пригостити наших тваринок із зоопарку і намалювати за допомогою геометричних фігур їм цукерочки. Подивіться, будь ласка, як я це виконала. Візьміть свої листочки або зошити і намалюйте, будь ласка, цукерочки, використовуючи фігури. Квадрат, бачите? І трикутники. Намалюйте 3-4 цукерочки. 3-4 цукерочки. Можете їх зафарбувати, якщо у вас є час, а можете просто їх обвести за клітинками і виконати таку вправу. І хто виконав це завдання, будь ласка, перед собою, пам'ятаєте, тримаємо ручку, щоб я могла зрозуміти, що ми можемо рухатися далі. Угу.
Бачу, Тимурчик уже виконав роботу. Тимурчик, скільки цукерочок ти намалював нашим тваринкам? Скільки? Три. Добре. Угу. Так, так, так. Які гарні цукерочки. Єва, Корж, вийшли цукерочки? Ні, я буду вже малювати. Давай, давай, давай. Максимчик, яку ти цукерочку малюєш за порядком? Першу, другу чи третю? Першу. Першу, давай, давай. Дітки, намагаємося так обводити клітиночки акуратно, рівненько, використовуючи геометричні фігури. Угу. Льоша, Олексійчик, ти вже намалював? Так. Да. Супер, можеш показати? Клас. Дякую. Дякую тобі за роботу. Вікуся, ти вже намалювала? Так, я бачу, що ще обводить. Дітки, і ще покажіть, бачу Олександра, Сашуля, бачу і зелену. Угу. Чудово. О, Сашуля навіть трикутники, да, в іншому порядку розвернула. Діти, Сашуля зробила ось так. І це теж правильно, бачите, ось така цукерочка вийшла, яка у собі утворила ще й шестикутник, так? Саша Куц, бачу, Барнич Данило, дякую. Отже, ви дали мені сигнал про те, що можна відпочити, тому я вас запрошую відкласти свої листочки або зошити і трішечки порухатися. Піднімаємося і виконуємо вправи. Поїхали. Робимо нахили. А тепер, як мавпинята, поскакали. Тіма, постривали. Круто. А тепер руки вгору, як ігуана. А тепер, як тато свин. А тепер всім показали мавп'ячу мордочку. І як лисички. Круто. Дянка, дуже класно. Макс, супер. Сташуля. А тепер показали, які ми тихенькі. І як летюча миша своїми крилами. А тепер з друзями крокуємо. Так. А тепер прокачали свої животики, зробили красиву талію. І батькам скажіть, хай теж покрутять. Перевірте, як там мами гарно собі талію зробили. І помарширували разом з ведмедиком. І обняли себе, похвалили себе, який я розумничок або розумничка. І повертаємося з вами до нашого заняття, друзі мої, до нашого заняття. Поки ви там танцювали, тваринки захотіли йти відпочивати. Так, скажи, будь ласка, Макс, Єва Корж, класні в тебе цукерочки. Скажи, будь ласка, Максимчик, хто зображений на екрані? Зебри. Скільки зебр? Можеш порахувати прямо в голос. Один. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Скажи, будь ласка, якою цифрою позначимо кількість цих зебр? Сім. Сім, правильно. А тепер скажи, скільки зебр зникло? Рахуй зі мною. Один, два, один, три, три і чотири. Скажи, будь ласка, скільки зебр залишилося? Три. Скажи, який ми знак поставимо, плюс чи мінус, щоб зменшити кількість? Мінус. Мінус. Прочитай вираз, який ми склали, для того, щоб дізнатися, скільки зебр залишилось. Сім мінус? Чотири. Дорівнює? Три. Три. Молодчинка. Міша Войченко, завдання для тебе.
Скажи, будь ласка, скільки папуг на дереві? Рахуй зі мною. Це не папуги. Ну, не папуги. Давай, скільки птахів? Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, п'ять. Скажи, будь ласка, Тимурчик, а скільки левів? Два. А скажи, Свята Шибаєва, а скільки всього тваринок на малюнку? Сім. Сім. А як ми дізналися? Дію додавання чи віднімання? Додати. Молодчинка, абсолютно правильно. Прочитай, будь ласка, Наталя, вираз, який ми складемо, щоб розв'язати цю задачу. Дорівнює сім. Абсолютно правильно. Дорівнює сім. Отже, пригадуємо, що коли ми кількість у нас збільшується, ми щось додаємо, прибавляємо, да, забираємо до себе, то у нас знак плюс. А якщо щось відкидаємо, то знак мінус. Богданчик, наступне завдання, вправа для тебе. Ти будеш відповідати. Домовились? Скажи, будь ласка, кого ти бачиш на екрані? Вообще, стоп-машина. Там же конфеты рисовали. Вот, нарисовал. Ну, я вместо этого торт нарисовал, но все равно. А, ты им смаколик торт. Так, добре. Дякуємо тобі за торт. А поки що скажи, хто зображений на екрані? Мавпа. Мавпа зображена. Єва Грінько, а що полюбляють їсти мавпи? Банани. Банани. Так от, друзі, у наш зоопарк сьогоднішній завезли банани зеленого і жовтого кольору. В нашому мавпеняті їх всього цих бананів 8. Нам треба розкласти по кошикам зелені і жовті банани так, щоб їх було у двох кошиках 8. Всі пам'ятають цю цифру? Я сподіваюся, що так. Скажи, будь ласка, Максимчик, скільки зелених бананів ти бачиш на екрані? Один. Так. А скільки треба жовтих покласти у жовту корзину, щоб їх стало 8? Порахуй, будь ласка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Треба докласти? 7. 7 бананів. Тому що 8, Максимчик, це 1 і 7. Добре. Ваня, подивись, будь ласка, на наступний слайд. Скажи, скільки зелених бананів? 2. Два. А скільки жовтих треба докласти, щоб їх стало 8? Рахуємо. 2. Ні, рахуй. Рахуй зі мною. Рахуй. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Скільки ще треба додати? Іще 2. Іще 6, так? Іще 6 жовтих, так, Ваня? До зелених треба ще 6 жовтих, і буде 8. Дивися, до 2 зелених. Додали 6 жовтих, і так. Ми отримали всього 8 бананів. Розумничок, молодець. Сашуля, дивимось на наступний слайд. Скажи, скільки в зеленій корзині бананів? В зеленій корзині 3. 3. Скільки, Сашуля, треба докласти у жовту бананів, щоб їх стало 8? Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 5 бананів, тому що 8 – це 3 і? 5. Так, Гринько, Єва. 5. Скажи, будь ласка, скільки у кошику зелених бананів? 4. Супер. Скільки треба жовтих покласти, щоб їх теж стало 8 усього? 4. Молодець, тому що 8 – це 4 і?
4. 4 і 4. Отже, друзі, ми допомогли мавпинятові розкласти банани. І я прошу Наташу Чікал повторити, з яких же частин складається число 8. Наташа, 8 – це 1 і? І 7. 8 – це 2 і? І 6. Дякую. Далі, будь ласка, Веронічка, продовжить. 8 – це 3 і? 3. 3 і? І 5. І 5. І Артур Паньковський, 8 – це 4 і? 5. І 4. І 4. Слідкуй за мною. Дякую, дякую вам велике. Отже, ми з вами допомогли порахувати банани мавпинятові і таким чином дізналися, з яких же чисел утворюється число 8. А тепер скажи, будь ласка, Свєта Шибаєва, а що це за лінії такі з'явилися на екрані, Світоль? Які ці лінії? Можеш назвати? Прямі чи криві, чи ще які? Криві, прямі. І криві, і прямі. Правильно. Тимурчик, пам'ятаєш, що криві у нас лінії? Пам'ятаєте, ми їх моделювали, так? Їх можна будь-яким способом скривлювати. А як називається оця лінія, яку я зараз позначаю на екрані? Рівна. Пряма. Пряма. В неї немає ні початку, ні кінця, так? Вона називається пряма. Настюша Копильченко, пригадай, а як називається лінія, у якої є точка, бачиш, і є, із неї виходить пряма? Ми ще казали, що вона дуже схожа на сонечко. Що є у сонечка? Проміння. Промінь, правильно. Це промінь, там, де є точка, і виходять прямі. Ну і останнє. А що це за така скакалка у нас? Пряма, яка з двох боків оточена точками, називається. Хто пам'ятає, як руку тримає? Допоможіть, будь ласка, бо не бачу всіх. Так, бачу Тетянку. Таня, як називається ось ця пряма з двох боків? Пробачте, Ярослав включила мікрофончик, в мене був виключений. Ярослав, відповідай. Кабута цімайся оку. Ярославчик, чи ти знаєш відповідь на питання пані Світлани? Ні. Ні. Таня, а ти знаєш, як називається ось ця пряма, яка з двох боків оточена точками? Різяк. Молодчинка, це відрізок. Дітки, так от зараз ми з вами за допомогою точки, відрізка, прямих ліній і кривих, до речі, теж, ми з вами намалюємо, зобразимо тваринку. Будь ласка, візьміть свій зошит або аркуш паперу. Прямо зверху вниз. Від верхнього, від верхньої частини аркуша три клітинки знизу вверх і поставте крапочку. А від початку аркуша рядка одну клітинку. Бачите, як у мене? Поставте крапку. І тепер давайте будемо рухатися з вами разом. Від крапки одну клітинку вправо. Полічка, від крапки одну клітинку вправо, вибачте, вгору. Одну клітинку вгору. І звіряйтеся з тим, що відбувається на екрані. Далі дві клітинки вправо. Дві клітинки вправо. Так, Тимофій є? Єва Корж. Показуйте мені ручку перед собою, що ви готові. Тимофій готовий, дякую. Дітки, а тепер чотири клітинки вниз. Чотири клітинки вниз. Єва, є чотири клітинки вниз? Макс, встигаєш?
Єсть. Олексій молодець. Діти, а тепер три клітинки вправо. Три клітинки вправо. Сергій хоче щось запитати, мабуть, бо не будь пише, бачу, і ручка піднята. О. Просто так підняв, так? Встигаєш? Так. Богданчик є, да? Встигаєш. Дітки, тепер одну клітинку вниз. Одну клітинку вниз. Так, дякую сестричці, яка допомагає Танюші. Тепер одну клітинку вліво. Одну клітинку вліво. Сонечки, бачимо підняті ваші ручки. Давайте ви допишете, а потім позапитуєте, добре? Наталі, поки все виходить? Ага, я знаю, що це за тварина. Кажи. Зайчик. Подивимося. Три клітинки вниз. Три клітинки вниз. Як ти думаєш, Наталі, все-таки заєць? Ні, це, здається, вердуть, що якийсь... Подивимося зараз. Так. Дітки, а тепер одну клітинку вліво. Одну клітинку вліво. І три клітинки вгору. Ой, вибачте. І три клітинки вгору. Сережа Орлов, є три клітинки вгору? Здогадався хто? Либо заєць, либо куриця. Ну, підождем, да, почекаємо. Одну клітинку вліво. Одну клітинку вліво. І знову три клітинки вниз. Три клітинки вниз. Ваня, є? Кивни мені одним оком. Є. Так. Одну клітинку вліво. А тепер увага, аж цілих сім клітинок вгору. Сім клітинок вгору. Наталі, можеш сказати заключне слово? Куди тепер буде і скільки клітинок? Жираф. Скільки клітинок куди? Скільки клітинок? Сім вгору. Одну клітинку вліво, так? Да. Так, одну клітинку вліво. Отже, Сережа Орлов, у нас хто вийшов? Ліба собака, ліба кошка. А тепер подивіться. Зараз ми будемо прикрашати свою тваринку променями і точками. Подивіться, пряма і точка. Пряма, пряма. Дві точки стали променем. Так, Ваня, на кого це вже стало більше схоже? На жирафа. Розумничок. А ну-ка, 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 Артур Пеньковський, як ти думаєш, це жирафа чи може лев? Лама. Лама, хтось каже, дякую. Ну, а тепер я розвінчую вам міфи. За допомогою точки ставимо око. І робимо його плямистим за допомогою кривих ліній. Бачите? То хто у нас з'явився на екрані, Вікуся? Хто це такий питає? Жирафа. Жираф. А тепер покажіть мені лайк, у кого теж вийшов жираф. А в кого вийшов заєць, підніміть руку. А в кого вийшов верблюд? У всіх вийшов жираф. Ви великі молодці, друзі мої. Молодці. Розфарбуйте свого жирафа. Не забудьте поділитися своїм малюнком у наших коментарях у телеграм-каналі. Єва Гринько, вийшов у тебе жираф? Так. Да. Да, дякую. Так. Богдан, у тебе вийшов жираф? Ні, у мене вийшла яка-то бумага, так, і... Я зрозуміла, треба ще трошки потренуватися. Трохи... Добре, добре.
Єва, Гринько, чудовий жираф у тебе вийшов. Так, так, так. Бачу у Веронічки. Веронічка, трішечки посередині, будь ласка, подзвинь. Вліво, мабуть. Так, бачу, що зробила, виконала. Саша Куц, супер, Саша, дуже класний малюнок, дуже схоже на жирафа, точно один в один. Так. Сережа Орлов вийшов? Mm-hmm. Так. Ну що ж, друзі мої, бачите, сьогодні наш зооб-білети ми не просто так купили в зоопарк, бо ми з вами сьогодні дізналися, як утворюється число 8, да, з яких частин. Ми з вами сьогодні пригадали геометричні фігури, намалювали смаколики для наших тваринок, і тому наша екскурсія до зоопарку закінчується. Хочу подякувати усім за роботу. Покажіть, будь ласка, мені 2 лайка, якщо ви все встигли, у вас все вийшло. Вау, Ярослав, круто, бачу, у всіх все є. 1 лайк, якщо треба ще трішечки попрацювати. І дизлайк, якщо нічого не вдалося. А ну-ка, показуємо. Бачу, у всіх по 2 лайки, молодці, а в полі аж навіть супер лайки. І я нагадую, що ви можете поділитися своїми роботами в наших коментарях. Бачу, Богданчик. Макс, у тебе все вийшло? Точно? Дякую тобі. Єва Коршу, все вийшло? Там я сам усього покажу, як він вийшов. Гляньте, як він манюк. Вау, круто, Єва. Дякую тобі, бачу твій гарний настрій. Тимофійчик, ти у нас сьогодні вперше? Так. Ну що ж, друзі мої, наше заняття підійшло до кінця. Ми з вами зустрінемося в середу на занятті з розвитку мовлення. А поки що всім дякую, дарую своє сердечко. Чао, какао, прощаємось до середи. Кажемо дякуємо пані Світлані. Ми сьогодні стали ще розумнішими трішечки, адже прийшло заняття і ми здобули нові знання. Чекаємо наступних занять і будемо з кожним кроком ставати все розумнішими і розумнішими. До наступних зустрічей. До побачення всім.